Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Життя стає цікавішим. Лайф. Можливо все. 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 Лайф. Прагне кращого. Повно щомісяця. Лайф. Прагне кращого. Лайф. Отримуй більше. Обирайте Travel Life. Смартфона. Лайф. Номер один для смартфонів. Лайф 3G+. Номер один для смартфонів. Лайфсел. Підключай майбутнє. Лайфсел. Підключай майбутнє.